Мы с Егором Соболевым обещали по возможности сделать все максимум, не бросать Кривой Рог. К сожалению, мы уступали и сейчас немного уступаем нашим оппонентам, пророссийским силам в организованности, но за это время мы подтянулись. Поэтому сейчас, несмотря на то, что есть масса дел в других частях страны, в Кривом Роге, надеемся, начнет работать уже осередок более активно. Назначен керівником тимчасово виконуючим обов'язки Віталій Чернявський. Це відомий вам позивний Сава, боєць нашого батальйону, нинішній помічник Єгора Соболєва. Ми не плануємо, щоб у Кривому Розі були і керували парашутисти, але це допоможе нам знайти нових ініціативних людей, знайти достойного керівника и сделать так, чтобы работа осередка была эффективна и не разочаровывала людей. Ми хочемо попросити криворожан допомоги. Хочемо, щоб більше принципових людей йшли в політику. Звісно, хочемо, щоб вони йшли в самопоміч. Хоча якщо принципова людина піде і стане партійцем будь-якій іншій партії, від цього виграє і Кривий Ріг, і партія, і вся країна. Це зараз головний дефіцит. Замало людей, далі замало людей йдуть управляти своїм містом, своєю областю, своєю державою. І наше завдання, як самопомочі, щоб таких людей було більше. Ми будемо просити, будемо шукати, будемо заманювати в політику принципових, активних, сильних людей. Ми сьогодні обговорювали, що це має бути рішення багатьох людей. Самопоміч ніколи не робилася за принципом «я начальник, ти дурак» і далі не буде так робитися. Якщо люди не виконують своїх обов'язків перед людьми, які їх обрали, насамперед, якщо вони поплюжать принципи партії, їм не місце в будь-якій раді. Якщо вони добре працюють для виборців, може бути так, що хай працюють далі. Це має бути рішення багатьох людей. Я маю з цього приводу свою думку, але я не хочу зараз її нав'язувати. Хочу послухати місцеву самопоміч, хочу послухати місцевих людей, активістів, громадян, які пасивні, але все одно мають думку. Я почув впродовж тих зустрічей, що в нас були, що ніхто з депутатів, які були обрані від самопомочі, не поплюжить звання депутата, і нікого не можна назвати неробою, який там ліг під Вілкова і нічого не робить для людей. Насправді я почув, що працюють всі з різною ефективністю, з різним успіхом, але всі. Я вважаю, що це дуже добре. Я стал членом партии «Самопомощь», и принудительно, можно так сказать, был назначен временно исполняющим обязанности главы Криворожской самопомощи. Основной задачей для себя я вижу помочь партийцам в коммуникации с киевским офисом, но главное это помочь найти криворожского лидера, который бы смог возглавить партийную ячейку после меня. Планируем делать дальше. С ГО у нас, как у партии, всегда была полная открытость. Мы поощряем любые инициативы, способствующие развитию гражданского общества, которых за последний год, насколько я вижу, становится все больше и больше. И мы всячески заинтересованы в том, чтобы общаться, коммуницировать, поддерживать инициативы там, где нужно политическое вмешательство, политическая поддержка.
Так часто, насколько это будет нужно.